Слава Ісусу Христу! Переживаємо четвертий тиждень Великого посту, понеділок. Послухаємо, будь ласка, читання. Читання з книги пророка Ісаї. Так говорить Господь: «Ось я творю нове небо і нову землю, і те, що було перше, не буде згадуватися більше, ані спадати на думку, бо будуть радіти і веселитися по віки вічні за того, що я творю, бо ось я творю Єрусалим на радість, його народ на втіху. Я веселитися буду Єрусалимом, я радуватись моїм народом. Не буду чути більше в ньому ридання голосного, ні крику. Не буде там більше немовлятка, що живе лише кілька днів, ані старця, який не сповнить свого віку. Бо наймолодший там помре столітком, а хто не досягне староків, буде проклятим вважатися. Вони збудують доми і будуть в них жити, насадять виноградники, і плоди їхні будуть їсти». Слово Боже! Богу подяка. Те, що творить Господь, є постійно новим. На превеликий жаль, ми призвичайлися до Божого Слова, ми призвичайлися до Божого діяння, і нам здається, що це духовне наше життя є якоюсь певною рутиною. Натомість, якщо я відкриваюся на Боже діяння, на Боже Слово, це є щось, що постійно Господь творить мені. Чи я відчуваю смак цього нового, того, що Господь мені дає? Чи цей час Великого посту є для мене часом новим? Чи що, я говорю, я вже це щось пережив, я вже це досвідчив, немає нічого нового, я вже ці хресні дороги знаю на пам'ять. Натомість цей час новий. Господь цей час прагне в моєму житті творити щось нове. Я маю ставати новою людиною. Але це залежить від моєї відкритості. Народ, котрий повернувся з єгипетської неволі, далі переживає спокусу віддавати шану божкам, віддавати шану ідолам. І так часто буває в моєму житті. Навіть після гіркого досвіду, навіть після якогось гіркого гріха, я цілковито не відкриваюся на Бога. Я не відкриваюся на Його прощення. Я не відкриваюся на навернення. І тому слова, які ми сьогодні чули, це слова переповнені надії, що народ буде відбудований, що народ той, який був зруйнований, що те, що було зруйноване, Господь відбудує, але лише тоді, коли я довірюся йому. Те, що було зруйноване часом, те, що було зруйноване гріхом, Господь прагне відбудувати. Чому? Тому що Ізраїль є вибраний. І так само в моєму житті досить багато речей я заплутав, дуже багато речей я змарнував. Господь прагне також моє життя відновити, як відновлює ізраїльський народ. Але моє відновлення починається від відбудови мого серця. І Господь говорить, що не лише в майбутньому Він має діяти, але Господь діє тут і зараз, в моєму сьогоденні. Господь дає своєму народу і також кожному з нас нову надію. Скільки людей в нашій країні пережили важкі часи, але вони мали надію. Вони не зневірилися. Вони передали цю естафету віри кожному з нас в те, що є майбутнє, в те, що в цьому майбутньому також буде Бог. І так само кожному з нас потрібно вірити, що Господь, якщо дасть мені завтра новий день, то в цьому новому дні також буде присутній Він. Господь прагне постійно творити новий Єрусалим, щоб давати радість своєму народу. І так само в мені Господь прагне давати постійно цю радість своєї присутності. І пророцтво Ісаї, якого ми чули сьогодні, про нову землю і про нове небо, це те, що відбувається в Ісусі Христі, коли Він приходить для того, щоб перемінити цю землю. Ми вже живемо в часи, коли Христос перемінює, тому що вже є Боже Царство, воно є тут зараз. Але чи я відчуваю смак цього нового, залежить конкретно від мене. Тому що Бог відповідає на людські молитви. Кожен в своєму житті переживає випробування, випробування віри, випробування вірності. Але Господь дає завжди допомогу і завжди відкриває для чогось нового. Вірші, котрі ми прослухали сьогодні, є відповіді на молитву, котру можемо прочитати в 64-му розділі пророка Ісаї. Бог постійно вислуховує молитви. Бог діє правдиво в своєму народі і прагне діяти також правдиво кожному з нас. Бог настільки є вірний вибраному народу, що йому має стати соромно за його гріхи. Господь
часто відповідає на наші молитви ще перед тим, як вони мають бути сформовані нашими устами. Тому що Господь бачить прагнення нашого серця. Так, Бог є милосердний, але Бог також є справедливим. Не маємо забувати про це, тому що Бог віддає кожному по справедливості. Якщо щось не отримую в моєму житті, то не проблема вже в Бозі, а проблема в мені. Можливо, я підходжу до Бога досить автоматично або меркантильно. Бог, котрий знає моє минуле, Бог, котрий знає мої гріхи, прощає. Не забувай, в Бога не є склероз. Він прагне прощати. І пророк говорить сьогодні чітко про дві категорії людей. Перша категорія – це ті, що вибирають жити з Богом. І друга категорія – це ті, що вибирають жити без Нього. Різницю чітко також бачимо в сьогоднішньому читанні. Перші будуть мати радість, будуть жити прекрасним земним життям, будуть жити до 100 років, але тут цим 100 років йдеться перш за все про вічність, що їм вже дарована вічність тут на землі. І рай чи пекло, про це ми говорили багаторазово, розпочинається вже тут, зараз. Я маю вибирати. Йдеться про те, як я живу сьогодні, тому що Господь вже сьогодні прагне в мені творити нове, чи я лише живу старим. Чи я живу старими поглядами, чи я живу минулим. Тому що переміна завжди відбувається в Ісусі Христі. Чи я приймаю Ісуса Христа як щось нового, як того, хто прагне зараз реалізувати свою обітницю. Тому що Ісус Христос є завжди посеред нас, є і буде.